ДТП у Дніпрі. На вулиці Маршала Маліновського перевернулась вантажівка. Зараз на місці аварії працює наш Марко Ручка. Він розповість нам всі відомі на цю годину подробиці. Марко, вітаю. Вітаю, Юлія. Зараз ми знаходимося на вулиці Маршала Малиновського. Тут нещодавно трапилось ДТП. Водій вантажівки рухався з Самарського мосту в бік вулиці Маршала Малиновського, та внаслідок чого перевернувся. Правоохоронці кажуть, точна причина аварії невідома. Чи то водій не впорався з керуванням, чи то вантаж був погано закріплений, та в результаті чого фура перевернулася. Наразі на місці події працюють поліцейські та рятувальники. Постраждалих внаслідок аварії немає. Рух транспорту вільний. Студія.